військовим з ампутацією, щоб було чимось розважатися, щоб більшість забути про, так скажемо, про війну, трохи відволіктися від цього. Потрібно це займатися чимось футболом. До команди «Шахтар» я потрапив приблизно десь місяць тому. Зі мною зв'язалася патронатна служба Азову, яка запропонувала, типу, що футбольний клуб «Шахтар» організовує таку команду, типу, з ампутантів, з військових ампутантів. Типу, я, звичайно, погодився, бо це топ-клуб. Я отримав поранення під Бахмутом біля населеного пункту Кліщівка. Ми штурмували ворожі позиції. Получив поранення кульове, був близький стрілковий бій, там 10-15 метрів, і получив таке поранення. Incredibly difficult to agree the life is different now, because they are young, they're like strong, powerful, but unfortunately have limited now condition. At first place we were struggling to find players. But when we made it public, we made like official statement. We organizing the team. We managed to get more players, and basically we completed this quota of 15 people now.